Фонд Східної Європи має досвід співпраці із кількома громадами Полтавщини. В області працює 6 центрів дозвілля для літніх людей, які спільно створювали фахівці фонду і органи місцевого самоврядування, залучивши кошти спонсорів. Для нас цікавий соціальний розвиток. Це робота з молоддю, з вразливою молоддю, власне. А теж одна наша тема. Тут ми беремо і сучасні модернові такі напрями, це медіаграмотність та робота з молоддю щодо їх соціального розвитку. Сервіс електронних петицій на сайті Полтавської обласної ради також з'явився у співпраці із фахівцями фонду. Віктор Лях радить усім органам самоврядування запроваджувати цей механізм, бо таким чином можна побачити реальні потреби своєї громади. Створена для цього і платформа «Відкрите місто». На ній про нагальну проблему може заявити кожен громадянин. За дослідженням, 10% з них вирішують без залучення коштів. Уже кілька років така платформа працює на сайті Миргородської міськради. Є одна людина, яка відповідає за цю ділянку роботи. Це на нього займає десь десь годину максимум. Але його задача, по-перше, вичитати, що там пишуть, відкомунікувати, надіслати у ті служби, які комунальні, в першу чергу. Зараз активність громадян на платформі знизилась, але туди продовжують дописувати. Втілювати спільні ідеї з фондом на Полтавщині почали кілька років тому. Головне, щоб оця історія нам, так би мовити, ще раз підтвердила, що ми в наших руках, взагалі, ота систематологія, яка повинна рухатися назустріч новим модерновим ідеям. Це ми робимо протягом 15-го, 16-го і починаємо 17-й рік. Цікаві напрями співпраці для Полтавщини – енергоефективність і економічний розвиток малого та середнього бізнесу. На зустріч із фахівцями фонду запросили керівників районів, міст та об'єднаних територіальних громад. Ірина Соляник, Олег Бондаренко, Полтавські телевізійні новини.